Всім привіт з нашої дачі. Ми тут працюємо, хочемо встановити новий басейн, готуємо основу. Площадку під басейн. Ну, звичайно, краще було б забетонувати цю площадку, але або в цьому році застелити. Буде так. А в цьому році, да, буде так. Басейн – це не тільки про купання, басейн – це ще потрібно дуже класно попрацювати. Перед тим, як його встановити, і потім, коли його обслуговувати, також. Але це ж кайф. Площі робимо таку величеньку, тому що розмір самого басейна також немалі. А тому виставляємо бордюрчик. Бордюрні стрічки зробили таку невеличку огорожку по периметру. І потім вже всередині цього всього буде в нас розташовуватись сам каркас басейну. Основна частина цієї платформи буде з піска, щоб повністю її вирівняти і було все рівненько. Далі буде пінопласт. Ну і зверху зелена... Штучний газон. Штучний газон. Зелений штучний газон. Він додасть її естетики, і басейн буде м'якенький знизу. Він буде такою далі класно. Так. Да. Ось і пінопласт. Давай, відкриваємо і будемо столити його. Для міцності, надійності ставимо екструдований пінопласт товщиною 2 см, 20 мм. І це, я думаю, буде класна основа для нашого басейну. По крайній мірі, у нас так раніше було і справлялося. Є одне питання, як ставити пінопласт, ми самі думаємо. Чи по горизонталі, чи по вертикалі? Так, ну поки що виходить красиво. Як тобі площадка, Настя? Кайф. Може, не будемо басейн ставити? Будемо. Робиш тут халабуду? Я вже робила. Хіба тут. А де наш котик? А хто це тут тіньочку відпочиває? Тефі он ганяє, а Тімось такий серйозний наш відпочиває. Так, це у нас коробка з фільтр-насосом, який йде в комплекті. А це до фільтру. Це у нас драбина, Настя, уяви. Можна буде залізати в басейн. Прикольно. А так цікаво. Інстаграмчик. Це басейн, так? Да? А тепер можна цю велику коробку положити. Кришка. Накривати басейн потім. Басейн. Це не просто покупатись. Тут ще й попрацювати потрібно. Використовуємо різні способи та методи. Все. Жарко. Ти собі тіньочок знайшов, так? Можна тут відпочивати. Слідуюча розпаковка. Ого! Це бонусом до басейну йшов подарунок? Да. Нам підходить. Так, а тут у нас ще один сюрприз. Привіт, Тефі. Тефі. Їсти. Пити. Пішли пити, Тефі, пішли. Пішли. Як же це круто, що є така можливість зайти на сайт, обрати басейн любого розміру за будь-який бюджет, який вас влаштовує. Сьогодні замовив і завтра посилка в тебе вже вдома. І на своєму подвір'ї, в своєму саду дуже швидко збирається басейн і діти на слідуючий день вже щасливі купаються. Насолоджуються літом. Та дійсно, це черговий конструктор для дорослих. Ми зараз швиденько його установимо. Відключимо все, сайт Aquapolis.ua. Це все про басейни і не тільки. Різні види басейни, комплектуючі до них, всі аксесуари, які потрібно, миттєва підтримка менеджерів. Замовлення зробив і буквально на слідуючий день замовлення у нас вже є. А ви тим часом переходьте в опис під відео, забирайте посилання і обирайте той басейн або
комплектуючі, які потрібні вам. Друзі, тут у нас ще декілька класних коробок. По-перше, це хімія для басейна різного виду. Різного виду хімія. Тут у нас поплавки, тут у нас, щоб водорослі не були в басейні. Про це все згодом, чуть-чуть пізніше. Ось також дуже важлива покупка. Це у нас фільтр-насос, пісочний фільтр-насос, яким буде очищати наш басейн від бруду. Це дуже класна штука. В комплекті з самим басейном у нас пішов картриджний фільтр, але ми замовили ще пісочний. Це у нас, друзі, соляна плівка. Захист басейну на поверхні води не буде випускати тепло із водички, а буде навпаки утримувати тепло всередині басейну. Це у нас тепловий насос. Якою би погода не була на вулиці, у нас водичка в басейні буде завжди класно тепло. Тому що ось такий у нас буде помічник. Вау! Те, що дуже важливо для нас, дівчат, які люблять теплу водичку. Тут ціла установка, але про неї згодом. Ми зробимо детальний огляд на тепловий насос, на пісочний фільтр в одному з наступних відео на нашому каналі My Family Life. Друзі, реально дуже необхідна річ в експлуатації басейну в домашніх умовах. В описі під відео шукайте посилання Aquapolis.ua та обирайте той аксесуар, який вам потрібен для вашого басейну. Робимо все згідно інструкції. Обрали басейн Best Way, розміри 5,5 на 2,74, і тут майже 15 кубічних метрів води. Класно? Починаємо зборку. Кріплення дуже просте. Ось так. Раз, і все готово. І плюс кожна трубка відмічена спеціальним маркуванням. А тому перепутати нічого не можливо. Чому він такий маленький? Зараз побачиш, який він маленький. Він не малий. Тепер потрібно розібратися, з якої сторони клапан зливу, а з якої сторони підключення водички. А наступним кроком посовуємо каркас басейна в саму чашу басейна. Та все дуже просто, я б сама навіть справилась. І обов'язково ці отвори мають зіпасти своїми отворами чашу басейну. Сюди буде вставлятися кріплення самих ніжок. А далі вставляємо кути басейну. Також робиться все дуже просто. Тут потрібно трішечки припідняти і звести. Оп. І останній кут. А далі нас чекають ніжки басейну. Сонечко вже так припікає, продовжуємо збирати басейн. Ось вже підіймаємо його. Який же він високий, який великий. Ну тепер пливати нам точно буде зручно. Просто він майже в повний мій зріст. Це просто ідеальний басейн для мене. Драбини зібрали, що встановлюємо в басейн. Хотілося вже скочити в воду, так? Угу. Не вистачає тільки води. Тут дуже багато місця. Не вистачає тільки води і ще оці всі фільтри поставити. Тепер встановлюємо форсунки. Дуже все просто, на різьбі, до яких будуть під'єднуватися плунжерні крани. Дана форсунка такого типу буде забирати воду з басейна, а форсунка типу А буде видавати вже очищену та нагріту воду назад в басейн.
Ну і, звісно, закріплюємо плунжерні крани, за допомогою яких ми можемо під'єднати шланг і різні фільтри, насоси, теплонагрівачі і решту аксесуарів. Перед тим, як почати набирати водичку в басейн, потрібно присвідчити, щоб кран був закритий. Опа! Так відкриваємо, так закриваємо. На дворі така спека, Настя нам зробила дуже смачний мохіто, молодець. Тефі, ти як там? Красуня! Ти в тіньочку? Хлопці вже випили, Настя? Угу. Дуже смачний, таку спеку те, що потрібно. Я ще раз його залила водою, можливо, ще раз напитається. Смакота. В комплекті з басейном у нас йде фільтр-насос картриджного типу. Ось такого зразка. Все дуже просто. В комплекті у нас картридж. До речі, у нас є декілька штук новеньких, вони сюди підійдуть. На перший час ми будемо користуватися саме цим фільтр-насосом, а потім порівняємо роботу цього фільтр-насоса та пісочного. На це буде окреме відео. Я думаю, буде дуже цікаво. Самому цікаво, який буде справлятися краще. Під'єднати до басейну все дуже просто, тому що скрізь вказано маркування. Наприклад, на насосі є маркування А, ось видно, і тут маркування Б. Так само на виході самого басейну та на плунжерних кранах. Вихід Б на Б, А на А. Під'єднуємо. До речі, шланг також йде в комплекті. Якщо фільтр-насос потрібно розташувати далі або підключити інший якийсь препарат або аксесуар, можна докупити собі довші шланги. Вилка 220, і перед наповненням обов'язково потрібно спустити воздух за допомогою цього пускного клапана. Зараз у нас водички немає, а тому ця функція поки не доступна. У нас такий дачний сезон. Настя робить смачні напої, мохіто ось таке свіженьке з холодильнику, а мама консервує компоти. Декілька днів тому консервувала компот з вишень, а от вчора компот мохіто з агрусу, з апельсину, з лимону, м'ятки додавала. І малинове варення. Ну, Саня, я дивлюсь на твій зріст. Доволі нормальна глибина буде, ну, так? Ну, да, так. Да. Він глибокий і великий. Дуже класно. Так, Саша вирівнює чашу басейна по периметру. І починаємо запускати водичку. На відео це відбудеться буквально ось так. Дуже швидко. А нам доведеться зачекати трішки, так? Да. Саша, вода прохолодна. Я трішки. Не треба. Все. Так, пройшов певний час, вночі водичка набиралась, і ось так виглядає зараз у нас басейн. Діти вже хочуть купатися, прозоро. Але холодно, ще чуть-чуть потрібно зачекати. Так, без підігріву на сонці у нас 24 градуси водичка. Ну, нарешті ми вже наповнили наш басейн водою. Тут у нас 14 кубів води. Басейн вирівнявся. Ось така гарна, зручна прямокутна форма. Будемо зараз купатися, пливати. Водичка в басейні підігрівається за допомогою цього нашого теплового насоса. RSPA Fairwind. Зараз у нас 27 градусів показується температура води. А завтра буде 30 плюс, 100%.
поки що користуємося насосом Bestway, фільтр-насосом Bestway, який ще в комплекті. Потім пізніше спробуємо пісочний фільтр. Цей поки що справляється. В кожного свої забави. У нас водяні розваги, а у Тефі – іграшки. Давай, Кім. Дивися. Ні, ну водичка тепленька. Ой, клас! І Тефі хоче купатися, Тефі. І глибини, і довжини вистачає, щоб пливати. Круто! Оце вже я розумію літо, канікули. Раз, два, що таке? Де? Саша, давай гати. Ти виграла? Ні, я думаю, що Саш. Ще на сайті Аквополісу я замовив ось таке двошарне накриття для нашого басейну Аквавіва. Коли ви його накриваєте на ваш басейн, то воно запобігає потраплянню різних комашок, бруду і всього такого іншого в басейн, а також тримає тепло і не випускає його назовні. Суть в тому, що плівка буде пливати на поверхні води, не тонути і зберігати тепло. Лишній шматок відрізаємо і накриваємо басейн на ніч. Самі протестимо декілька днів, а потім в наступному відео вам більш детально про цю плівку розповімо. Чи дає вона ефект, яка вона взагалі буває і так далі.